проблеми є і залишаються, але це не є чи інтереси вимовка. Там чисті інтереси ще з попередників? Звичайно. Ну, контракти ж довготермінові, вони продовжуються. І зараз опозиція в обличчі Європейської солідарності паразитує на прізвищі генерала Павловського, який, як я вважаю, є ЦАПом відбувайлом. І зараз сидить в СІЗО, хоча, як ви знаєте, це інтереси Петра Олексійовича Порошенка. Він був тим кінцевим бенефіціаром, який вказував, давав якісь там накази, усні, письмові, це хай вже правоохоронні органи розбираються. Але люди зараз страждають. Бойовий генерал, який брав участь у звільненні Маріуполя, але ставив підписи, і є зловживань на 60 і більше мільйонів. Ну, і про це теж треба говорити. І таких зловживань маса.